Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовлення «Буковини новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. У Чернівцях відновлять рух громадського транспорту в режимі спецперевезень. Для того, щоб користуватися тролейбусом чи маршруткою, потрібно показати довідку з місця роботи, сказала Суспільному перевізниця Павліна Храпчинська. Сьогодні в обід припинили курсувати маршрутки та тролейбуси. Патрульні поліцейські попередили, що складатимуть протоколи на перевізників, які працюють в червоній зоні карантину. Про це Суспільному сказала речниця патрульної поліції області Віта Криворучко. Вчора депутати проголосували за скасування в місті обмежень червоної зони і відновили роботу ресторанів, дитсадків і громадського транспорту. Вранці на лінії випустили всі тролейбуси, втім в обід змушені були повернути їх в депо, оскільки поліцейські попереджали про штрафи, каже начальник служби руху Чернівецького тролейбусного управління Іван Перебиковський. Одночас патрульні поліції повідомили, зупиняли транспорт, щоб перевірити, чи їде він за договором в режимі спецперевезення. Поробили ми до 11 години, де до 11 години мені позвонили з перевізників авто, що їх штрафують, составляють протоколи, вас не трогають. Я говорю, поки ні. Тільки пройшло минут 20 і дзвонить центральний диспетчер. Так і так на Калинівському ринку встановили 292-ю машину. Я попросив поліцію віддати посвідчення водія назад і сказав, що знімуть тролейбуси, всі заїдуть в депо. Ми проговорили алгоритм, як ми зараз будемо працювати в рамках забезпечення спеціальних перевезень. Ось для того, щоб все ж таки ті категорії населення, які відповідають за життєдіяльність усіх підрозділів, усіх установ міста та області, могли пересуватися. І ми не дозволяємо регулярних та нерегулярних перевезень. Власне, тому рух транспорту буде відбуватися виключно при забезпеченні даними спецперевезеннями. В Чернівецькій області госпіталізували рекордну добову кількість пацієнтів з COVID-19 та підозрюю на інфікування – 88 людей. Загалом за добу підтвердили 170 нових випадків інфікування COVID-19. Найбільшу кількість виявили у Чернівцях – 67 випадків. Водночас 44 людини одужали. Лабораторний центр дослідив понад 560 зразків аналізів. Про це Суспільному Буковина сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької облдержадміністрації Вікторія Гатрич. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 9541 випадок зараження COVID-19, 5964 людини одужали, 268 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Кіцманському та Глибоцькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За минулу добу в області померли 5 людей з підтвердженим COVID-19 та підозрою на інфікування. Вони мали важкі двобічні пневмонії та супутні захворювання. У психоневрологічному інтернаті для чоловіків у Нижніх Станівцях Кіцманського району інфікувались 11 людей. Серед них двоє працівників закладу та 9 підопічних. Інтернат закрили на карантин. Інфікованих підопічних ізолювали. Вони перебувають в окремому корпусі. Про це у коментарі Суспільному сказав директор закладу Микола Харина. Вони зараз під наглядом і сімейного лікаря, і лікаря будинку інтернату. Стан їхній стабільний. Важких, слава Богу, немає. Наразі інфіковані наші підопічні, вони ізольовані. З ними працюють люди, які одягнуті в захисні засоби індивідуального захисту, захисні костюми, маски, рукавички, окуляри. Ті працівники, які на даний момент не є такими затребуваними на сьогоднішній день, то вони в відпусках для того, щоб зменшувати коло контакту. У психоневрологічному інтернаті наразі перебувають 187 підопічних. У Чернівцях в червоній зоні карантину відновили роботу понад 20 дитячих садочків. Вони працюватимуть з дотриманням протиепідемічних норм, сказала Суспільному Буковина виконувачка обов'язків начальника міського управління освіти Ніна Вітковська. Відкрили дитсадки після рішення сесії про скасування карантинних обмежень. Зараз на екрані ви бачите перелік садочків, які від сьогодні запрацювали. Вихователі зустрічають дітей на вулиці, їм та батькам вимірюють температуру. Кожна група має окремий ігровий майданчик і більшість часу діти проводять на вулиці, каже вихователька садочку Берегиня Сільвія Павлюк. За її словами, групи не переповнені, приблизно по 10 дітей. Зараз садок відвідує до 50 вихованців. Мені потрібно, тому що немає з ким залишати дитину. Бабусі старенькі, хто зможе, хто не може, так що потрібно, щоб садочки були відкриті. До цього часу ми приймали діток всіх тих, хто працює, і батько, і мати. На даний
даний момент ми отримали наказ, ми маємо право приймати всіх діток, які бажають відвідувати садочок, але, звичайно, довідка від сімейного лікаря. Без довідки про те, що дитина здорова і не була в контакті з коронавірусом, ми не маємо права приймати. Раніше роботу дитсадків призупинили на період дії обмежень червоної зони до 7 вересня, відповідно до рішення Державної комісії з надзвичайних ситуацій. Втім, 25 серпня міська рада скасувала низку карантинних обмежень. Серед них дозволили роботу дошкільних та загальноосвітніх закладів освіти. Якщо раптом виявляється випадок в одній із груп в закладі, то, звичайно, ця група піде на самоізоляцію, всі діти не будуть відвідувати заклади, всі ті працівники, які були в контакті з даною людиною чи дитиною, відповідно, також будуть на самоізоляції. У 6 селах Вижницького району, які залишились без газу після червневого паводку, відновлюють газопостачання. Завтра його підключать у Замості, післязавтра у Бенилові та Бережниці. 28 серпня у селах Коритне, Бережонка та Слобода-Банилів. Для цього побудували підвідний газопровід від населених пунктів, які отримують газ від станції Брусниця. Про це у коментарі Суспільному сказав начальник Чернівецького відділення Чернівцігазу Сергій Козар. За його словами, роботи з будівництва тривали місяць. На них витратили понад 1 мільйон гривень з бюджету свого підприємства. Прокладений новий газопровід протяжністю близько 1200 метрів. Газопровід – це є фактично, можна сказати так, тимчасовим, оскільки він може забезпечити газом ці населені пункти виключно в неопалювальний період. Тобто тоді, коли споживання газу мінімальне. За словами Сергія Козара, якщо буде фінансування від уряду, до початку опалювального сезону завершать ремонт основного газопроводу «Банилів-Джурин», який пошкодило під час червневої повені. Вартість ремонту – 8,5 мільйонів гривень. На цьому інформаційний випуск завершено. До зустрічі в ефірі.